Кросівки для бігу Asics GT. Верх моделі виконаний з міцного текстильного матеріалу, повна відсутність швів мінімізує ймовірність натирання. Завдяки водовідштовхувальному покриттю Plasma Guard взуття залишається сухим. Внутрішній шар кросівок і устілка виконані за технологією Comfort Dry, яка сприяє швидкому виведенню надмірної вологи. Використання технології динамічної підтримки Dynamic Duo Max забезпечує стабільний комфорт. Інноваційна система амортизації Rear Foot and Forefoot Gel Cushioning System сприяє гасінню ударних навантажень. Внутрішня знімна устілка виконана із застосуванням технології Comfort Dry і функцією пам'яті PHF, має антибактеріальне просочення. Матеріал протектора підошви HER гарантує підвищену міцність і довговічність.